Отже, Україну засипало, весна на календарі, а снігу по коліна. Сьогодні у столиці всю ніч мило, вранці на роботу дістатися непросто. Особисто я ледь доїхала, а біля студії ще й впала. Думаю, у багатьох сьогодні будуть схожі проблеми. Снігоприбиральна техніка працює, але просто не встигає розчищати, бо замітає знову. Зараз наша Анастасія Федченко покаже, як виглядають київські вулиці, розкаже, що в регіонах. Вона з нами на зв'язку. Настю, вітаю тобі слово. Настя, доброго ранку. Весна не настала. Цілу ніч Київ засипало снігом. І подивіться, досі мете. За моїми відчуттями, коли я вранці добиралась на роботу, о 6 ранку випало десь сантиметрів 30 снігу. Тобто столицю буквально замело і паралізувало в заторах. І з 7:30 машини не можуть виїхати, особливо з вузьких вуличок, де не розчищено. Також стоять великі центральні магістралі, але столична влада звітує, що вже вигнала на дороги столиці понад 500 снігоприбиральної техніки. Снігу засипає також всю Україну. У деяких регіонах випало до 30 сантиметрів. Щоправда, морози спадають по Україні мінус 8, мінус 13. Аби вчасно прибрати сніг та витягти людей і машини з наметів, на автотрасах патрулює понад 3000 техніки. Найбільше потерпають від хурделиці та морозів південні та східні регіони. Напередодні лише на Запоріжжі зі снігових заметів надзвичайники витягли зо 30 людей. А на Херсонщині у сніговий полон потрапило 150 машин. У Миколаї обмежили в'їзд та виїзд з міста. Всю ніч на дорогах працювала техніка. З 5 ранку прибирати двори та тротуари вийшли комунальники. Всю ніч засипало снігом і Черкаси. За минулу добу тут сталося 40 аварій. На щастя, без жертв. Звільняли багатьох водіїв-рятувальники. Влада міст-мільйонників обмежила рух транспорту на в'їздах у столиці. Так, наприклад, до 10 ранку діятиме заборона на в'їзд фур. Комунальники та рятувальники вкотре просять скористатися громадським транспортом, не сідати на власні машини, аби не потрапити в цей сніговий полон і просто в цю пастку, на яку перетворилися столичні дороги, і не тільки столичні. Ну, а ми продовжуємо стежити за ситуацією і більше розповімо вже в наступних випусках. Настя. Я вам дякую. Це була Анастасія Федченко про ситуацію з негодою у столиці і в регіонах. І от щойно відзвітували надзвичайники. Нічні снігопади залишили без світла 174 населені пункти у 10 областях. Найбільше постраждали Донецька, Черкаська і Миколаївська.